як завжди у цій порі, ваші вірні друзі вухаті та хвостаті. І сьогодні ми завітали на єдину в Черкасах постійно діючу виставку акваріумних риб та рептилій клубу «Наутілус», щоб познайомити вас з її мешканцями. Минулого тижня ми познайомили вас з мешканцями клубу «Наутілус» – африканськими равликами ахатінами, шиншилою кузою та червоновухими черепахами. Сьогодні ми завітали до клубу акваріумістики, який є структурним підрозділом Центру дитячої та юнацької творчості, аби розповісти вам про інших, не менш цікавих мешканців «Наутілусу». Тайсон – одна з найбільших риб виставки. Вона відрізняється від інших своїм виглядом, тому і не дивно, що такий улюбленець привертає увагу діток. Це рибка цихлазума цитринова, вона із хищних рибок. Рибки цього виду відомі як агресивні бійці з потужним ротом та міцним тулубом. Звідси і пішла назва цього задирака. Назва Тайсон, тому що вона наносить болючі удари при прибиранні акваріума. Тайсон – це сильний вид рибок, у якого не буває проблем з співмешканцями. Тому він добре може вжитися з такими ж хижими рибами, якщо ті, звичайно, не перетинають його територію. Для них бажано мати великий об'єм акваріума, і вони можуть жити з іншими хищними рибками. З хищними рибками може вживатися, але так як в других акваріумах нас дуже багато рибок, ми її посадили окремо, тому що вони можуть між собою битися. І це хлопчик, йому бажано мати пару, але ж також в два рази більший об'єм води потрібен навіть для парочки. Така рибка хоч і агресивна, проте дуже полюбляє діток, які приходять на виставку. В цьому залі їм подобається та наш Тайсон, тому що коли вони пальчиками дотрагуються до скла, він відкриває рота, хоче вкусити, ну така активна така рибка. Тайсон невибагливий у їжі, тому найбільше полюбляє їсти корм. Годуємо також сухими кормами, м'ясом. Такий вид рибок хворіє рідко, але їм потрібно постійно робити профілактику. Теж таблеточки, синючку додаємо, робимо профілактику, як і з іншими рибками. Якщо Тайсон невибагливий у догляді, то про золотих рибок такого сказати не можна. Але вони більш вибагливі до прибирання, до кормів. Перегодовувати їх не потрібно, тому що вони більш хворіють, більш вибагливі, чим інші, чим хищні риби, чим ті маленькі скалярії, міченосці, гурамі, наприклад. Золоті рибки мають найдовшу історію. Вони, як одомашнена форма карася, була виведена в Китаї більше 1500 років тому. Існує чимало легенд про походження золотої рибки. В одній із них розповідається про те, що золоті рибки, плаваючи у небесному палаці, так розгулялися, що впали через край хмари на землю. В іншій – про страшну бурю, під час якої океан, розбурхавшись, викинув зі своєї глибини на берег рибок надзвичайної краси. Третя легенда розповідає про дівчину, красу як ранкова зоря. Юнак, якого вона любила, покинув її. Вона гірко плакала, і з її сліз з'явилися золоті рибки. Першим європейцем, який побачив і написав про рибок надзвичайної краси, був відомий італійський мандрівник Марко Поло. Коли золоті рибки потрапили до Європи, точно невідомо. Заморські рибки, завезені на військових вітрильниках, оселилися в просторих басейнах при дворах королів під охороною гвардійських караулів. Підносилися вони як дар або нагорода дворянам. Найстарішою золотою рибкою у світі була рибка тиш. Ставши неймовірно популярною, вона померла у своєму акваріумі на 43-му році життя. Цю рибку в 1956 році виграв хлопчик Пітер у розважальному парку в Йоркширі в Англії. Про неї дбали його батьки, які вважали тиш членом своєї сім'ї.
Поховали теж у срібній коробочці, як акваріумну довгожительку теж занесли до книги рекордів Гіннеса. Була ще одна довгожителька, яка померла в 1980 році у віці 41 рік. А ми повертаємося до знайомства з мешканцями виставки. І наступним улюбленцем клубу є морський сом, якого працівники Наутілусу прозвали Проглотом. Ми називаємо його Проглот, тому що він відразу проглатує свою їжу, м'язко, яке ми їм даємо, серце. Проглот ще той бешкетник. Він за допомогою своїх плавників може вжалити працівників клубу, коли ті прибирають помешкання. Плавнички спинні і нижні плавнички можуть вжалити, і цей укус напоминає бджілки, Тому може там деяких наших працівників, коли вони мили, жалили і німіла рука. Тобто їх не треба брати, не бажано брати в руки, тому що будуть наслідки дуже погані. Як бачимо, такі тваринки, як проглот, можуть і зашкодити людині. Однак є і тваринки, яким і ми можемо нанести шкоду. Таких улюбленців виставки, як тритони, не можна брати до рук, адже температура тіла людини набагато більша, ніж у них, і тому можна опекти маленького улюбленця. Їхня температура тіла 18 градусів, наша температура тіла 36,6. Бажано їх не брати в руки, тому що вони получать ожог свого тіла. Нам нічого не буде, але вони пострадають. Харчовий раціон тритонів, на відміну від інших улюбленців клубу, складається з живого корму. Вони харчуються живим кормом, мотильом, трубочником, даємо серце, м'ясо. Тритони з'їдають свою шкіру після линьки, полегшуючи прибирання акваріуму. На зиму тритони можуть залягти у сплячку. Для цього їм потрібно створити температурний режим від 0 до 10 градусів Цельсія, в залежності від різновиду. Тритони акуратні і невибагливі. При гарному догляді акваріумні тритони проживуть до 27-30 років. Бували випадки, коли у тритона з часом відновлювалися цілі кінцівки. Тритон завдяки своєму вмінню може навіть повернути собі очі. Така характеристика вже багато років цікавить вчених біологів і медиків. Навіть якщо у земноводного пошкоджений якийсь внутрішній орган, тритон в змозі його повернути на місце за допомогою активної регенерації клітин. Тритони здатні жити у вологих умовах без великої кількості води. У природі, коли приходить посуха, тритони ховаються у водорості чи зарості у висохлих водоймах, і це рятує їм життя. Тритони, як і хамелеони, вміють змінювати своє забарвлення, але ця здатність у них виражена слабша. Тритони дуже погано бачать, тому полювання для них справа складна. Моторних тварин їм не наздогнати через свою незграбність, тому вони частенько голодують і змушені задовольнятися равликами. Тритони отруйні, але для людини вони не небезпечні. Максимум можна отримати легкий висип. Свою отруту вони використовують тільки для захисту. А наступним вухатим мешканцем виставки є декоративний кролик Пушок, якого господарі вже 7 років тому віддали до клубу. Це декоративний кролик, його ми називаємо Пушок. Його вже декілька років, 5-7 назад принесли теж люди. Він уже в нас старенький, теж дітки награлися і віддали. Не захотіли з ними далі гратися. Оскільки Пушок постійно забруднюється, то працівники клубу частенько його купають, а також дивляться за його нігтиками. Це в нас кролик улюбленець. Ми його частенько купаємо, підмиваємо, кігтики обрізаємо теж, тому що вони виростають. Такий вуханчик, як Пушок, обожнює їсти смачненьке, і найбільше йому смакує сінце та овочі.
Їдять теж сіно сушене, яке ми заготовляємо, теж зернові пшеничку, кукурузку, морковочку, всі овочі, які ми даємо, вони кушають. Луханчик Пушок невибагливий у догляді і дуже полюбляє спати на тирсі. І теж треба дивитися, як забруднюється в нас тирсу, ми підкладаємо спеціальні опілочки. Ну, десь 2 рази на тиждень ми прибираємо. На виставці також є і рідкісні тваринки, серед них африканська шпорцева жабка. Таких земноводних нараховують всього-навсього 18 видів. Довжина тіла до 8-13 сантиметрів, на верхній щелепі вони мають зубки, передніми лапками вони заштовхують їжу, ми даємо їм м'язко, сердечко. Окрім рідкісних тваринок, на виставці є і звичайні домашні хомячки. Ці маленькі пустунчики можуть навіть і укусити. Вони по розміру такі більшенькі, ніж інші. Їх бажано в руки не брати, якщо чесно, вони можуть вкусити. Хомячки дуже полюбляють тепло, тому аби їм було комфортно і затишно жити, вони вибудовують зручненьке містечко, де було б тепло. І одного разу хом'як навіть утік за допомогою свого житла. Випадок був, хом'ячок підгрібає тирсу доверху, таке робить собі кубло, і воно ж виходить зверху, і вони, і цей хом'ячок якось піднявся, ми прийшли на роботу, а вже хом'ячка нема, десь утік, але він і не вернувся, десь пішов. Сьогодні ми познайомили вас як з екзотичними, так і звичайними домашніми тваринами. А з вами була програма «Вухаті та хвостаті». Бережіть своїх домашніх улюбленців. До нових зустрічей!